Атаки безпілотників «Омський» успішні, бо російське військове керівництво зосередило більшість своїх ППО на території України. Про це заявив представник ГУР Андрій Юсов в етері телемарафону. Можливо, вони дотримуються, наприклад, концепції Кутузова, який колись сказав, для того, щоб врятувати Росію, треба спалити Москву. Ну, можливо, частина їхнього воєнно-політичного керівництва саме цим керується, коли розсереджує свої сили і засоби, в тому числі і засоби протиповітряної оборони, і радіоелектронної боротьби, не для того, щоб захищати власну територію, тим більше столицю, а для того, щоб, наприклад, концентрувати їх на тимчасово окупованих українських територіях. І зрозуміло, що таке розсередження, воно робить вразливим для різного роду інцидентів російську столицю на болотах. Мінус 640 окупантів за минулу добу. Їх успішно демілітаризували українські захисники. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація втратила 248 тисяч 490 своїх військових. Системно менше у загарбника і техніки – 4 танки рашистів та 15 їхніх бойових броньованих машин українські воїни спопалили минулої доби. Не стріляють від учора 19 артилерійських систем ворога. Навічно замовкла ще одна установка протиповітряної оборони. Крім того, напередодні наші захисники збили 27 ворожих безпілотників і подбали, щоб свої мотори заглушили 20 військових автомобілів і 3 машини спецтехніки ворога. Харківський, Чугуївський, Ізюмський та Куп'янський райони Харківщини потерпали від російських обстрілів напередодні. Минулося без постраждалих, повідомив голова ОВА Олексій Нігубов. У Вовчанську та Козачій Лопані пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. В селі Бударки, яке окупанти обстріляли із танків, спалахнуло приватне домоволодіння. А в селі Чернищина керована авіабомба поцілила у приватний будинок. Він вщент зруйнований. Через ворожі обстріли масштабні пожежі спалахнули у Петропавлівці. Рятувальники їх уже загасили. Україна розпочала переговори про безпекові гарантії зі Сполученими Штатами. Про це повідомили в Офісі президента. Делегацію очолює керівник Офісу Андрій Єрмак. США стали першою країною, з якою Україна почала розробляти двосторонню угоду про гарантії. На саміті НАТО у Вільнюсі країни G7 погодили рамковий документ щодо гарантій безпеки для України. Передбачається, що Київ укладе двосторонні договори із кожною країною, в яких будуть чітко прописані умови. Вони не замінюють членство України в НАТО, а діятимуть до вступу Києва в альянс і мають посилити євроатлантичний прогрес нашої країни. Окрім Великої сімки, безпекові гарантії Україні готові надати ще 12 держав. Москві треба сказати досить. З таким закликом до всіх країн-членів ООН звернувся держсекретар Ентоні Блінкен під час свого виступу на Радбезі. Він наголосив, що країни мають виступити з об'єднаною позицією, щоб змусити Росію припинити блокаду Чорного моря. За словами Блінкена, майже 90 країн не підтримали комюніке, в якому вони зобов'язалися не допускати використання їжі як зброї. Держсекретар нагадав, що Росія намагалася виправдати свій вихід із зернової угоди тим, що міжнародні санкції начебто обмежували експорт її сільгоспродукції. Насправді ж обмеження не стосувалися російських продуктів харчування та добрив, зазначив Блінкен. А після виходу із домовленості РФ експортувала більше зерна за вищими цінами, ніж будь-коли. Ще одна трагедія через руйнування мосту у селі Кваси на Закарпатті обвалилася частина пішохідної навісної переправи. Три людини впали у річку Чорна Тиса, пролетіли 20 метрів. Одну жінку врятувати не вдалося, вона померла у кареті швидкої, а двох постраждалих ушпиталили. За даними ДСНС, усі жительки Київщини, які відпочивали в регіоні. Посеред озера перекинувся надувний атракціон із відпочивальниками. Також у водойму з'їхало авто із мастилом. Як діяти в таких ситуаціях, відпрацьовували на масштабних навчаннях рятувальники Рівненської та Волинської областей. Вчилися користуватися новітньою технікою і рятувати людей. Як усе відбувалося, дивіться далі. Рятувальники поспішають до чоловіка, якого віднесло від берега на надувному матрасі. Спершу потерпілому передали дроном рятувальний жилет, а коли дісталися до потерпілого, піднімають його на катер.
Ще одна легенда навчань. На водоймі перекинувся надувний атракціон «Банан», на якому каталися семеро відпочивальників, двоє з яких зникли. Поки одні рятувальники збирають відпочивальників на поверхні води, водолази шукають зниклих під водою. Для цього на човні встановлені спеціальні пристрої, які сканують дно. Людина топиться від того, що починає панікувати. Чим швидше ми до неї дістанемося, тим більше шансів врятувати людину. Шукати та рятувати людей працівникам ДСНС тепер допомагає новітня техніка. Зокрема, катери, які можуть пересуватися не лише по воді, а й сушою за допомогою надувних подушок. Також рятувальники залучили в судохід «Богун», яким оснащений підрозділ ДСНС Волині. Таку техніку зазвичай використовують на болотах. Судохід не загрозний, але нині він, за легендою, допомагає діставати з води легковий автомобіль. Надзвичайники рятують водія. Надійшла інформація, що водій, керувавши транспортним засобом, не справився з керуванням і влетів в водоймище. Змоги вибратися самостійно він не мав. Ми швидко зреагували і на судохідному автомобілі «Богун» швидко добралися до потерпілого. Масштабні навчання рятувальників двох областей – Рівненської та Волинської – проводили на Хрінненському водосховищі, де щороку влітку тисячі відпочивальників відпрацьовували надзвичайні ситуації, в які найчастіше потрапляють люди. Відпрацьовували декілька етапів в навчанні, порятунку людей під час перекидання так званого банану, порятунку людини, яка відплила на надувному матрасі, відпочивала. Також на початку навчання відпрацювався етап рятування людини з автомобіля, який потрапив у водойму. Ті надзвичайні ситуації, які сьогодні спостерігаються у буденному житті. До навчань залучили сотню рятувальників та 45 спецавтомобілів із Рівненської та Волинської областей. Вчилися спільно ліквідовувати надзвичайні ситуації. Ми розуміємо, що Хрінницьке водосховище, воно також має греблю, і ми маємо розуміти, що наші співробітники ДСНС і взагалі весь сектор оборони має бути готовий до викликів, які змінюються щодня. Виклики, які ми вдавали на Каховський ГЕС, ми розуміємо, що може бути і на Рівненщині, на інших територіях. Волинь та Рівненщина – регіони багаті на озера. В обох областях їх налічується більше 300. Від початку року на них загинули 40 людей, четверо з них – діти. Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал. Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.